Корпус метеликів. Саме так називають медичний реабілітаційний центр для важкохворих дітей у кризовому центрі міста Дубра, що в Чернівцях. Його відкрили нещодавно і наповну він поки не працює, але потроху дітей там вже починають приймати. Які послуги надають і наскільки затребувана така допомога у місті, дізнавалася Ольга Лучик. Оксана з двома дітьми і чоловіком ще торік переїхали до Чернівців із Сумщини. Коли почали бомби кидати, коли почали вбивати людей, розстрілювати, то ми вирішили по зеленому коридору дуже швидко виїжджати. Це була велика трагедія, це сльози, страшно. На Буковині Оксана народила і третього синочка Захарчика. Зараз йому 4 місяці, проте дитина тяжко хворіє. У нього крововилив в мозок. І дуже резус-конфлікт великий. У нього постраждали внутрішні органи, йому робили декілька переливань крові. І взагалі казали, що він не виживе. Він 2 місяці був в комі, зараз він дуже слабенький. Коли їх з дитиною виписали, розповідає Оксана, їй було надзвичайно страшно, не знала, куди податися у чужому місті. Та їй розповіли про кризовий центр мам з дітьми. Там саме завершили будівництво спеціального медичного центру. Є мами з важкохворими дітьми, яким немає куди евакуюватися, які потребують цілодобового медичного догляду діти. І це паліативні діти, і вони потребують спеціального догляду, і куди їм іти, маючи таку дитину на руках. Жоден шелтер не може забезпечити стерильності, медичності, всього необхідного обладнання. Це швидше лікарні, але лікарні не можуть просто доглядати, тому що це може бути роками, місяцями. Тепер тут приймають важкохворих дітей і надають необхідний догляд. Медцентр ще не працює повноцінно, але тут вже починають проходити реабілітацію маленькі пацієнти. Ми отримали медичну ліцензію, тепер ми вже можемо про це говорити, це робити і відкривати наш корпус. Ми його називаємо корпус метеликів. Тут все в метеликах. Він такий дуже світлий, прозорий. У нас навіть є скляна тераса. Є і маніпуляційна, і спеціально обладнана ванна кімната, і палата для малюків, котрі не мають батьківського піклування. Хоспіс прийматиме дітей з важкими ураженнями центральної нервової системи, вродженими чи набутими. І тут вже чекають на допомогу понад 20 діток з різних регіонів України. А ось на цьому поверсі кімната для спільного перебування мами та дитини. Найважливіше, що є для діток, це в першу чергу цілодобова професійна медична допомога. От на цьому ми робили в першу чергу акцент, тому тут у нас будуть пости медичної сестри цілодобові, один знаходиться тут, один на другому поверсі. Облаштували у медцентрі і бомбосховище, в ньому навіть є спеціальні реабілітаційна та сенсорна кімнати. Тут займаються спеціальні лікарі, лікарі-реабілітологи різних направлень і проводять лікування і реабілітацію цих діток і адаптують їх до умов нашого повсякдення. Є ще тут і унікальний сад з терапевтичними рослинами. Є хвойна кімната, є чудесна річечка, є фонтан, є доріжка здоров'я, де можна босими ніжками походити по різних поверхнях. Ми тільки його створили, а він вже весь буяє, цвіте. А головне, кожна мама з важкохворою дитиною не буде наодинці, а зможе знайти підтримку. Бо у мене і руки опускаються, і часто депресія, мені дуже страшно і за нього. І за себе. Дуже сподіваюся, що тут нам буде легше. Оксана, попри важкі прогнози лікарів, вірить, її Захарчик зможе самостійно пройтися цим садом. У місті Дубра ж на цьому не планують зупинятися. З нами поділилися ексклюзивною інформацією. Планують відкрити для особливих дітей і школу. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».